Все. Доброго вечора вже всім. Рада вас всіх тут вітати. Буду рада, якщо ми з вами в процесі сьогоднішнього вебінару будемо спілкуватися. Якщо що, ви маєте можливість мені писати до чату або включати мікрофон і задавати якісь то ваші питання. Давайте я представлюся, мене звати Наталя Поставна, я кар'єрний консультант HR в сфері зайнятості, в сфері HR, кар'єрного консультування я вже більше 7 років. За цей час я провела більше ніж 600 тренінгів та індивідуальних консультацій. Ви мене маєте можливість знайти в соціальних мережах або LinkedIn, або Instagram, я всюди підписана Наталя Поставна, тому, скажімо так, не загубите. Ну і давайте з вами перейдемо до сьогоднішньої нашої теми. Що таке взагалі парадокс Соломона? Да? Звучить дуже насправді цікаво, і коли я почала розбиратися в цій проблемі, насправді, чого воно так? Насправді це виявилося дуже-дуже цікавою темою. І дійсно, як навчитися собі давати поради? Да, тому що дуже часто трапляється таке, що ми іншим людям, ми із задоволенням надаємо пораду, ми із, знаєте, причому слушну пораду, і людина до неї має можливості, коли прислухається, і нам кажеться, о, якщо людина прислухається до цієї поради, то взагалі буде класно, да, і вона вийде з цього положення, наприклад, да, з тієї ситуації, куди людина потрапила, да? І ми зазвичай кажемо, любимо казати про те, що я б на твоєму місці вчинив отак, і даємо якусь там розгорнуту таку відповідь. А коли ми, буває, потрапляємо в таку саму ситуацію, в нас трапляється така сама проблема, якщо помічали, то насправді ми, знаєте, в такому ступорі, ми не знаємо, що робити, ми не знаємо, куди нам діватися, як нам правильно вчинити тут і як вийти з цієї ситуації. Хоча, здається, що тут там довго думати, ну ми ж іншим людям маємо можливість надати пораду. Ми дотримуємо, ну, і ми даємо такі доречні поради. Чому ми самі собі не можемо дати оту саму корисну пораду? І отака сама невідповідність, да, коли ми надаємо іншим людям поради і все окей, а самі собі ми не маємо можливість надати таку корисну пораду, і називається парадокс Соломона. Тобто, коли ми, знаєте, тут такий момент, коли ми потрапляємо оцей в центр історії, в центр нашої проблеми, ми втрачаємо можливість міркувати раціонально. Отакою самою проблемою, да, чому от, хто її вигадав, цю проблему, зацікавилися вчені, професор психології Мічиганського університету Ітан Кросс і Ігор Гросман, це доктор філософії університету Ватерлоу, вони зацікавилися і думали, чому так. І от коли вони виявили от такий парадокс, що самі собі ми не маємо можливість дати пораду, комусь ми маємо, вони його і назвали, тобто це їх назва, парадокс Соломона. Ну, чому саме парадокс, це чому Соломона? Да? От тут таке питання. Ну, давайте. Цар Соломон – це взірець мудрості. Да? Зазвичай ми дуже багато афоризмів є, там людина розумна, як Соломон. І дійсно в давнину люди йшли дуже-дуже довго для того, щоб попросити у того ж самого царя Соломона якусь таку пораду доречну, корисну, якою можна буде скористуватися. І він дійсно надавав мудрі поради. Одна з таких порад, дуже така найвідоміша притча, розповідь про двох матерів. Дві жінки сперечалися через одну дитину, чия це дитина, однієї жінки чи іншої. Вони прийшли з цією ж проблемою до царя Соломона, і цар Соломон сказав, ну, якщо ви її так поділити не маєте можливості,
розробіть її навпіл, і одна частина дитини однієї жінки буде інша іншій. Одна згодилася на це, інша сказала: ні, я віддам дитину тій жінці, нехай вона буде жива-здорова. І тоді цар зрозумів, що друга жінка і є безпосередньо матір'ю цієї дитини. А коли доходило до того, щодо поради, да, самому царю Соломону, да, до його життя, отут траплялися такі, дійсно парадокси. Собі він не мав можливість дати дійсно гарну пораду, дійсно правильно вирішити. Він, на жаль, закінчив досить так безславно, він розтратив всю державну скарбницю. В нього під час його правління почалися дуже великі повстання, війни, і після його смерті навіть країна розділилася на дві частини. Тобто, оцим своїм життям він показав оцей весь парадокс, коли він мав можливість надавати доволі мудрі поради іншим, а сам собі він все ж таки не мав можливість надати ради. Чому ж ми хочемо допомагати один одного? З чого це взагалі все пішло? Як воно може відбуватися? Ну, тут трошки, знову ж таки, повернемося до нашої психології, тому що тут трошки така психологічна, доволі цікава тема. Це, наша допомога один одному залежить від нашого неокортексу, тобто нашої кори в головному мозку. І в деяких видів тварин вона не розвинена. І якщо там подивитися у тваринний світ, то є такі тварини, де коли є дитинча, народжується, то дитинча скоріше тікає від батьків для того, щоб її не з'їли. Так як в нас, в людей, це все досить розвинено, тому ми, знаєте, в нас це так, що от людина страждає, да, і ми бажаємо їй допомогти. Ми бажаємо їй надати пораду для того, щоб людина не страждала. Адже, можливо, в нас ми вже пережили колись такі страждання, да, таку проблему пережили, таку ситуацію, і ми зараз хочемо дуже сильно їй допомогти. Але для того, щоб правильно допомогти, все ж таки, психологи радять дотримуватися декілька таких пунктів перед тим, як допомагати людям. Це для чого це нам, да? Нам приємно, по-перше, відчувати, що ми комусь допомогли, ми щось зробили. Знаєте, це нас іноді, багатьох людей, воно, знаєте, так окриляє, і ми кажемо, ми допомогли цієї людині, ми щось зробили. Це для нас, знаєте, певне таке заспокійливе, і якщо я комусь допомогла, і я для себе такий, знаєте, в карму плюс 100, да? Ага, я собі допомогла, я собі там заробила щось для себе, такий момент такий емоційний, да, якийсь я маю на увазі, для себе щось, якусь то емоцію позитивну я словила. І знову ж таки, коли ми беремо на себе оцю роль консультанта, да, роль того, що ми допомагаємо людям, знову ж таки, ми почуваємося доволі так важливо, ми почуваємося на одну ступень вище, ніж ця людина, бо ми, знаєте, ага, от ти не знаєш, а я знаю, я тобі зараз скажу. Знаєте, ми як вчителі, які допомагають, і для нас, знову ж таки, ми тут ловимо для себе таку певну емоцію, ага, я тут людині допоміг, мені тут добре, гарно, да, от тому ці наші пережиті, знаєте, страждання, щоб ми не відчували того дискомфорту всередині себе, ми бажаємо допомагати один одному, давати оці поради. Ну, знову ж таки, а чи потребують мої поради, да, інша людина? Чи дійсно їй це потрібно? Чи дійсно вона, як правильно сказати,
заінтересована, зацікавлена, да, в цій пораді. Отут перед тим, як надавати пораду, зазвичай подумайте, поміркуйте, наскільки ваш співрозмовник цього потребує. Іноді людина не хоче, щоб їй читали моралі, їй давали поради. Деяким людям достатньо просто сказати, що в мене є така зараз ситуація в житті, да? Ну, я думаю, що ви серед друзів з таким зустрічалися. Тобто, мені потрібна от не те, що порада, мені просто потрібне людині інше щось сказати, просто надати, отримати просто якусь то емоцію, якусь то підтримку. Я не потребую порад. Мені просто на сьогоднішній день потрібна ваша підтримка. І того достатньо. Тому перед тим, як надавати комусь поради, да, це надавати їх набагато краще, коли я даю, зараз буду вам давати поради. Так, подумайте, чи дійсно мій співрозмовник потребує цього? Можливо, достатньо просто підтримати, сказати якесь добре слово для того, щоб він пережив той емоційний стан, який в нього на сьогодні є. Чому ж важко надавати поради само собі? Да? Чого мені не вистачає? Ну, давайте уявимо таку ситуацію, що ми прийшли в басейн відпрацювати якусь то техніку сплавання. Ми заходимо на доріжку, бачимо, що тут нікого нема, вона в нашому повному розпорядженні. Ми бажаємо, знаєте, відплавати зараз, відточити своє мастерство, стрибаємо гарну воду, і хто сидів біля басейну, нам показали 10 балів за те, що ми красиво вже стрибнули в воду. І тут ми пливемо, і щось ми чіпляємося. Ми вдарилися в головою в щось невідоме. І перше, коли ми будемо дивитися, озиратися, да, ми піднімаємо очі, дивимося навколо, що я бачу. Да, в нас яка емоція? Перша емоція – це буде емоція гніву. Бо хто, що мені завадило, да, тут плити, я тут пливу. Чому людина, чи хтось щось, куди я там врізалась, тут стало мені на порозі. Що відбувається, де я зараз? І перший наш імпульс, це в нас буде бити або бігти. Коли стресова ситуація, в людини є три пункти: завмерти, бити або бігти. І отут наш стрес, ми в стресі, ми в такому супернапруженому емоційному стані. Ми щось починаємо, можливо, кричати на цю дитину, або ще щось, так? І на наступний день, так як ми зараз всі живемо в соціальних мережах, так, в телеграм-каналах, то на наступний день ми маємо можливість прочитати в новинах, що Халк з нелюдською силою побив дитину в басейні. Тому все ж таки, от ми потрапили з вами в таку ситуацію, і ми собі ради не можемо дати. В нас спрацьовують ці три наші моменти, що замри, бий або біжи. І от те, що перша емоція, яка у вас буде, що робити, та, на жаль, і спрацює. Тут все ж таки треба навчитися контролювати свої емоції. Адже від того, наскільки ми їх будемо контролювати, наскільки ми з ними, знаєте, знайдемо спільну мову зі своїми емоціями, нам буде скоріше і правильніше, ми навчимося приймати правильні рішення, і ми не будемо керуватися нашими емоціями. Бо дуже часто люди вважають, що вони керують емоціями. Тобто я, як людина, як
особистість керую своїми емоціями. Насправді ні. Це емоції, мої емоції мною керують. От щоб такого не було, треба розуміти, як це працює. Ну, по-перше, емоції – це наш емоційний інтелект. От щоб про нас не писали, як про Халка, тому тут нам може допомогти наш емоційний інтелект. От емоційний інтелект, він надає здатність зрозуміти, усвідомити свої емоції, коли ми його, свої, знову ж таки, потреби, розуміння того, що нам потрібно розвивати. Знову ж таки, коли ми будемо розвивати свій емоційний інтелект, ми будемо більш уважніше вже ставитися до себе, до своїх відчуттів, бажань і потреб. Це саме головне при прийнятті якогось рішення, да? При правильному прийнятті рішення. Тобто я навчуся, от завдяки, як би це не звучало, але завдяки тому, якщо я навчуся контролювати свої емоції, я навчуся давати пораду сама собі. Так, і знову ж таки, ці наші емоції нам дозволять правильно спілкуватися з людьми, правильно їх чути, їхні потреби, мотиви, їхню поведінку. Існують 5 базових складових емоційного інтелекту. Це перше, це усвідомлення своїх емоцій, да, тобто для того, щоб краще помічати емоції, пізнавати самого себе. Отут дуже такий момент, я вам ще надам сьогодні дуже таку цікаву вправу для того, щоб розуміти і навчитися усвідомлювати свої емоції в певний проміжок часу, в певну, там, я не знаю, в певній ситуації, в певній проблемі. Да? Отут для того, щоб цього навчитися, є дуже гарна вправа. Управляйте своїми емоціями. Да, я казала вже, що це, що емоції управляють нами, а треба навчитися управляти їми. Це важко, але цьому треба навчитися. Таке навіть вміння, воно розвиває стресостійкість. Я думаю, багато хто бачив в вакансіях, іноді роботодавці пишуть про те, що нам потрібно стресостійкі люди. Отут це вчать емоції, да, вчать того, як ми вміємо, наскільки ми вміємо ними управляти. Саме мотивація, отого, чого нам буває дуже не вистачає, особливо, коли ми працюємо зараз, хто працює вдома, оце такий момент, що так, я вдома, треба щось піти зробити або ще щось, буває, ми втрачаємо цю саму мотивацію, ми не маємо можливості зрозуміти, що нас вдохновляє або ще щось, тому тут саме мотивація в наших емоціях, вона відіграє дуже велику роль. Емпатія, розпізнавання емоцій інших людей. Знову ж таки, ці емоції, цей такий складова дозволяє працювати в команді. Знову ж таки, да? Можливо, десь підтримувати правильно, можливо, десь людину змотивувати на щось. Навіть якщо я звичайний співробітник, і зі мною людина так само працює на такій же посаді, я бачу, що в неї щось трапилося, то я можу їй допомогти в плані того, щоб чогось там її трошки замотивувати. І управління стосунками. Звучить так дуже-дуже, не трошки, можливо, незрозуміло, але тут насправді все це просто. Це побудова здорових стосунків з оточуючим світом. Неважливо, сім'я, колеги, просто людство, да, там знайомі якісь то, але це вміння з ними сконтактувати правильно, вміння досягати певних цілей. Знову ж таки, повертаючись до нашого парадоксу, який тут зв'язок, дуже часто ми не маємо можливість правильно побудувати ціль, тому що комусь я можу зараз розповісти про те, що для того, щоб побудувати вам ціль, треба розкладу, допоможу. А людина скаже окей, але не буде це робити. Так, я можу там щось донести. А собі я ради, ну собі я свою мету, да, людині я зараз це скажу. Людина піде робити. А я
А я не зможу. Я для себе я то прописати зможу, але не факт, що я це буду робити. Тому у цей момент, знову ж таки, здавалось би, але все це ми повинні знати. І ще такий момент щодо емоцій. Дозвольте переживати емоції, як гарні, да, позитивні, так і негативні, адже це буде ваш безпосередній досвід. Ну, повертаючись, що ще трошки давайте повернемося до нашого Халка, да? Коли ми на цих емоціях, коли ми не маємо можливість сконцентруватися на якійсь проблемі, в нас емоції бурлять, виявилася якась така ситуація, де ми отак от бурлимо всі, в першу чергу для того, щоб прийняти правильно рішення для себе, правильно дати собі пораду, треба нам трошки остудити наші емоції і безпосередньо почати дати собі дільну пораду. Ну і які є поради, як остудити наші емоції? Це прислухатися до своїх емоцій, то що я казала вже. Робіть аналіз емоцій, пережитих упродовж дня. Так само важливий такий момент. Вчиться запитувати себе, що я зараз відчуваю, яка моя потреба зараз, яка моя поведінка зараз буде ефективною. Визнавайте свої почуття, а не слідуйте їм сліпо. От для себе визнайте, що у вас зараз, я не знаю, там, у вас є зараз певна там злість на когось. Для себе це визнайте, не скривайте цю емоцію, не виплюскуйте її, але для себе ви її повинні визнати, що у вас є така емоція. Вчиться управляти власними емоціями та розвивайте свій самоконтроль. Опануйте техніками та методиками з управління емоцій. Розвивайте соціальні навички і вчиться будувати безпосередньо такі правильні стосунки, я би сказала. Ну от що додам, я вам казала, що я вам сьогодні дам таку гарну техніку, це буде перша така техніка. В мене сьогодні буде дуже таких багато корисних вправ, які ви маєте можливість собі запам'ятати, записати і з ними працювати в подальшому. Ну, перша методика така називається техніка 10 секунд. Коли ми з вами відчуваємо дуже сильні емоції, да, і нам іноді треба буває, знаєте, охолонути та зрозуміти взагалі, що відбувається, отут можна використати цю техніку. Знов ж таки, ми будемо завдяки цій техніці, ми будемо опановувати наші емоції та розуміти, що, чому така емоція в мене була. Задайте собі ці питання, але давайте відповідь от перше, що прийде в голову. Не думайте, не розмірковуйте. Отут, що прийде перше в голову на це питання, те і записуйте. Які це питання? Да? Яку емоцію я зараз відчуваю? Яка моя потреба зараз не реалізована? Да? Яке саме бажання? Як я можу вплинути на цю ситуацію і як мені діяти далі? Просто прописуйте. І таким чином ви маєте можливість навчитися опановувати ці емоції. І розуміння, які емоції у вас включаються в той чи інший проміжок часу, як, знову ж таки, коли ви будете знову ж подібні ситуації, ви будете розуміти, яка у вас зараз емоція, так, і як ви її маєте можливість задіяти. Тобто, як ви маєте можливість тут вплинути на цю ситуацію, ви будете вже трошки розуміти, як вам рухатися тут. Тобто, знову ж таки, як дати собі тут раду. А куди ж дівається наша все ж таки мудрість, коли ми стикаємося з проблемами? Знову ж таки, тут працює наш головний мозок, так, наша голова, і багато таких відіграє психологічних факторів.
І коли ми стикаємося з певною проблемою, я ж кажу, тут про емоції ми ще будемо говорити, в нас ми відчуваємо емоції від співчуття до злісті. І вони, наші емоції, іноді нас так затягують до себе, що ми не маємо можливості правильно мислити, правильно думати, і ми не знаємо, як ото все це, знаєте, зліпити, як мені з тим дітися, да, і що мені робити. А коли ми розмірковуємо, нам легше, ми, знаєте, ми ці проблеми ми не варимося. Знову ж таки, це людина в цю проблему переживає, наприклад, там певна ситуація, людина цю ситуацію вирішує на протязі тижня. І якщо вона вирішується на протязі тижня, то людина кожен день про неї щось думає, думає, як з неї вийти, як вплинути, можливо, на цю подію, або ще щось зробити. Да? А ми що? Ми поспілкувалися? Ми надали якусь-то пораду, і все, ми відійшли від неї, ми там вже не присутні. Так? Тобто, чужі проблеми – це окей, ми маємо можливість їх вирішувати. Свої – ні. Чому так? Тому що, знову ж таки, наші емоції нам заважають. Що робити? Знову ж таки, повертаючись до наших вчених Ітана Кроса та Ігоря Гросмана, який цей же ж назвали парадоксом Соломона, цей парадокс, вони виявили, вони коли проводили цю серію експериментів, вони виявили, що дійсно людині давати собі пораду дійсно дуже важко. Але коли ця людина, тобто я, в мене є якась-то ситуація, якась-то проблема, яку я не можу вирішити, так, якщо я трошки абстрагуюсь і уявлю, що ця проблема не моя, а якоїсь людини, да, в неї проблема, не в мене, в когось там в неї проблема. Тобто, або я себе поставлю в третю особу, тобто це буде не я, а буде вона, що я буду їй радити? Інші людини, не собі я буду радити, я буду радити безпосередньо якійсь-то іншій людині, третій своїй особі. А можливо, да, я, якщо я пораджу, знаєте, на зараз ми любимо сидіти на різних сайтах, давати, писати коментарі, да, і можливо, я прочитаю якийсь-то блог, якийсь-то пост, де людина буде описувати ситуацію і писати, як з неї вийти, що ми робимо. Хто хоче, той заходить безпосередньо в коментарі і починає писати якусь, як вийти цій людині з цієї проблеми. Так само і треба робити нам, коли нам, да, мені, наприклад, потрібно прийняти якесь-то рішення. Я ставлю себе в третю особу, або я уявляю, що ця подія, ця ситуація виникла з іншою людиною, і тій людині потрібна моя допомога, моя порада. Але, знову ж таки, згадуємо про те, що не завжди нам буває потрібна ця порада, так? Але все ж таки ми говоримо зараз про себе і як, знову ж таки, давати собі пораду. Знову ж таки, дотримуватися порад. Підкажіть, будь ласка, можете написати зараз в чаті, чи якщо я дам собі оцю пораду, да, я уявлю, що я там в третій особі, або я даю пораду якомусь там блогеру, або ще комусь, чи зможу я дотримуватися цих рекомендацій, які я, наприклад, собі пропишу, я не знаю, да? Як ви вважаєте, зможемо ми це зробити, дотримуватися своїх же порад собі чи ні? Поки ви пишете, ми йдемо з вами далі, щоб ми з вами встигли по часу.
Знову ж таки, в ході цього експерименту, да, здавалось би, дуже часто люди говорять про те, що з віком до нас приходить мудрість, да, з віком розвивається наш емоційний інтелект. Насправді ні. Насправді у піддослідних групи там від 60 років оцей момент дуже знизився. І вони насправді вони не дуже в них виходило правильно надавати безпосередньо собі пораду дійсно там здраво мислити або мудро мислити. Тут було дуже їм важко. Ну і взагалі насправді дуже важко дотримуватися тих парад. Так, може бути так, чат, одразу буду читати чат, може бути складно дотримуватися порад. Так, дуже з вами згодна, дійсно собі ми пораду маємо можливість дати, а ось дотримуватися, це ще треба навчитися. Ну і як все ж таки нам з вами вирішити цю проблему? Так, як оцінити нашу проблему, як з нею впоратися, і як, можливо, знаєте, де знайти плюси, де знайти мінуси, як це все зробити. І тут нам дуже-дуже допоможе така вправа, яка називається «Шість капелюхів». Тобто ми цю проблему... Ви щось хотіли додати? Ага. Так, ми цю проблему, да, нашу ситуацію, ми з вами розглядаємо з шести різних позицій. Кожен наш цей капелюшок, він, як ви бачите, різного кольору, і різний колір відповідає за певну таку аргумент, навіть, давайте скажу, певну позицію. Починаємо ми завжди з білого капелюху, тобто це наші факти. Що я знаю про цю проблему? Так? Тобто ми збираємо, намагаємося зібрати всю-всю необхідну для нас інформацію. Це може бути факти, це певні цифри, це оцінка, це, можливо, отримання інформації з додаткових джерел, так, якщо у вас є така можливість в цій ситуації, або ситуації в нас бувають різними. Тобто збираємо всі-всі фактори. Другий наш червоний капелюшок – це наші почуття, це наші емоції, так? Тобто, пам'ятаєте, ми говорили про техніку 10 секунд, коли ми розбираємо наші емоції, так? Ми пишемо про те, яка емоція у нас в цей час в мене виникла. Отут, чому? Для того, щоб ми потім, якщо у вас трапляється ситуація, ви мали можливість цю ситуацію роздивитися з усіх сторін, і правильно, безпосередньо, знаєте, розібратися в своїх емоціях. Чому я говорила саме про емоції? Для того, щоб розібратися в своїх почуттях. Для того, щоб зрозуміти свої емоції, що в мене зараз. Бо іноді ми маємо можливість сплутати емоції. Да? Ми маємо можливість страх сплутати, коли ми злимося, так? Коли в нас ми агресивно налаштовані. Тому для того, щоб ми не плутали емоції, от перша вправа – це в нас була вправа 10 секунд. Тепер, коли ми переходимо до цього методу, отут емоції вже нам буде правильніше безпосередньо з ними працювати. Наступна в нас чорний такий капелюшок. Так, це оцінка ситуації з точки зору наявності недоліків. Так, тобто це наші загрози, це наші мінуси. Тобто все, що тут є, весь негатив, оце безпосередньо такий чорний капелюшок. І оце ми повинні з вами все-все прописати. Далі, жовтий. Які є переваги? Адже, знаєте, коли все дуже погано, то ми нічого не... Ми тут застрягнемо і все. В
кожній ситуації, в кожній проблемі, яку ми повинні самостійно вирішити, шукаєте завжди щось позитивне, щоб бути от який, знаєте, таким веселим, як жовтий цей капелюшник, так, і прийти в зеленого, такого дуже щасливого. Зелений капелюшок – це виникнення нових ідей. Це як ми, знаєте, отут ми креатив, так? Як ми можемо знайти вихід з цієї ситуації, можливо, по-іншому? Як ми ще, знаєте, можемо модифікувати безпосередньо це рішення, так? Як скреативити? Можливо, щось згенерувати, навіть якусь-то нову для себе безпосередньо в рішення цієї проблеми. Да? Ну і закінчуємо безпосередньо ми вправу рефлексією. Тобто, чого ми досягли цей синенький капелюшок. Так, тобто ми підбиваємо підсумки, ми дивимося користь, да, і ми робимо, чого ми досягли, коли ми це прописали, так, і що нам потрібно робити далі. Дуже гарний метод, він дуже такий працюючий, тому якщо вам дійсно треба вирішити якусь-то проблему, маєте можливість звертатися до цього методу, прописувати, і взагалі це буде дуже-дуже добре. Трошки відвлечуся від теми. Є такий, є такий метод, можливо, чули, метод ментальних карт Тоні Б'юзена. Він казав, що коли ми пишемо, коли ми малюємо, ми вирішуємо якусь-то проблему, навіть от метод шести капелюхів, тобто коли ми це маємо можливість записати, коли ми це бачимо, в нас працює той зелений капелюшок дуже гарно, в нас з'являються нові ідеї, і ми бачимо вирішення проблеми або ще щось дійсно з різних сторон, ми бачимо, як це може бути. Тому коли ми це прописуємо, це насправді дуже-дуже добре. Ну і, звичайно, куди ж без цього, але парадокс – це про прийняття рішень. Адже в мене є ситуація, в мене є проблема, яку потрібно вирішити. Так, і безпосередньо мені треба навчитися це вирішуватися, всі ці проблеми. Знову ж таки, тут такий момент, що найважливіші рішення взагалі приймаються, от я не знаю, це психологія так в нас працює, що вони приймаються без якогось тотальної концентрації на цьому питанні. Ми маємо можливість ходити, я не знаю, там, тиждень міркувати, як нам з цієї там точки зсунутися, як вирішити цю проблему. Але буває таке, що ми відпускаємо ситуацію, і воно все само вирішується. Тобто, наш мозок обробляє певну таку інформацію, якою ми були загружені, без втручання нашої свідомості. У вас бувало таке? Напишіть, будь ласка. Чи ви про щось там ходили, думали, як вирішити собі цю проблему, потім ви про цю проблему забули на один день, навіть буває одного дня достатньо. І потім виявляється, що ця проблема не була дуже великою проблемою, і все має можливість безпосередньо вирішитися. І отут можна, якщо ми говоримо про прийняття рішень, так, як це працює, ми маємо можливість скористатися таким методом, називається він квадрат Декарта. Він дуже схожий на матрицю Ейзенхауера, але трошки відрізняється. Знову ж таки, ми пишемо, ми обмірковуємо нашу проблему, приблизно як ті шість капелюшків, але якщо ми там з вами працювали і говорили про емоції, про якийсь-то креатив, то тут ми працюємо тільки з плюсами і мінусами, коли ми вирішуємо певну проблему. Тобто відповідаємо на наступні питання.
Що буде, якщо це відбудеться, це наші плюси. Що буде, якщо цього не відбудеться, знову ж таки, це плюси. Чого не буде, якщо це відбудеться, тут вже мінуси від цього. І чого не буде, якщо це не відбуватиметься. І мінуси від того, що я не отримаю того бажаного. Здавалось би, але все ж таки це працює. Знову ж таки, ви це прописуєте, всі плюси, всі мінуси. Знову ж таки, з цим квадратом Декарта можна дуже багато ще інших вправ, як схожість зробити, той самий SWOT-аналіз. Але SWOT-аналіз – це не про вирішення проблем, тому сьогодні безпосередньо квадрат Декарта. Але я маю на увазі, що там саме є плюси-мінуси, плюси-мінуси. І тут так само плюси-мінуси. Але сьогодні безпосередньо тут говориться більш про прийняття рішення, а не про, трошки про інше. А як не, от знаєте, саме таке цікаве в цьому, як не потрапити безпосередньо в цей парадокс, так, або правильно вийти з нього, бо на проблему так безпосередньо треба дивитися зі сторони, але як я вже сказала, що іноді ми так дійсно ми це не маємо можливість зробити. Але все ж таки, давайте, як правильно сказати, як не потрапити в цю ситуацію, в цей парадокс, і все ж таки правильно з нього виходити. По-перше, намагайтеся дивитися на ситуацію максимально відсторонено. Обов'язково звертайте увагу на власний емоційний стан. Тобто, бачимо, усюди в нас є емоції, вони усюди в нас тут присутні. Доречно слухати поради та експертні думки. Але тут одразу ми говоримо про те, що не всі рішення, тобто, знаєте, це третя порада, знаєте, продовження, скажімо так, третьої поради, що не всі рішення, пам'ятайте, ви готові втілити в життя, і не всі рішення потрібно втілювати, так? Тобто, давайте приведу приклад. Я вам та пораду надам, але вам не обов'язково до цієї поради прислуховуватися. І знову ж таки, коли ви мені дасте пораду, тобто я до вас маю можливість дослухатися, але я маю можливість не втілювати це в життя. Так само, якщо ми будемо робити вправу 6 копелюхів, знайдемо альтернативні рішення цієї проблеми, цієї ситуації, знову ж таки, не обов'язково робити всі безпосередньо пункти, які ви прописали. Ви маєте можливість прописати, а для себе обрати той самий оптимальний, який для вас підійде. Дзен-буддізм, медитацію, скажімо так, ніхто не відміняв, знову ж таки, про те, що я говорила, що іноді ми маємо можливість випадково прийняти правильну, слушну пораду для себе, не зациклюючись на цій ситуації. Гумор, любу ситуацію, в принципі, можна, знаєте, трошки додати до неї гумора, не до кожної, але все ж таки намагатися, адже гумор нам все ж таки допомагає в цьому. Дихальні та фізичні вправи. Пам'ятаєте, я вам казала, що в нас є три стани. Стій, біжи або бий. Отут нам, коли ми в такому стані, для того, щоб не робити третій пункт бити, да, треба десь відійти, можливо, 10 разів присісти, можливо, там зробити якісь то дихальні вправи, але таким самим фізичні або дихальні вправи, вони нам дають можливість заспокоїтися, внутрішньо заспокоїтися, наш емоційний стан заспокоїтися і правильно, вже коректно відноситися безпосередньо до тієї ситуації. І як же нам навчитися приймати рішення? Отут саме таке важливе, саме цікаве. Перше – це навчитися розставляти пріоритети.
Буває іноді в нашому житті різні моменти, коли ми в різні ситуації потрапляємо, і в нас бувають проблеми, які одна за одним, і ми не знаємо, за що вже хвататися. Тут має можливість, знову ж таки, допомогти нам матриця Ейзенхауера. Да? Тобто є важливі термінові справи, є важливі нетермінові справи, є нетермінові і неважливі, і неважливі, і нетермінові. Отут вони нам з вами правильно допоможуть розставити пріоритети, якщо у вас це не виходить, тому що життя буває різним, і ми всі з вами різні. Маєте можливість таку матрицю використовувати в житті, в прийнятті рішень. До речі, вона дійсно працююча так само. Ще раз повторюся, але радьтесь і радьте. У вас тут, знаєте, такий момент, що у вас ніколи не буде достатньої інформації для того, щоб бути на 100% впевненим в правильності прийняття для себе рішення. Ніколи. Знову ж таки, ви маєте можливість зібрати думки ваших знайомих, колег, друзів, але все одно у вас не буде, ви не назбираєте, вам ніхто не скаже, отут вам треба, ну, 100% отак от зробити. Так, ви маєте можливість це зробити, але не факт, що це буде дійсно правильно, ви будете думати, або ще щось. Отут, я ж кажу, просто запам'ятайте про те, що у вас ніколи не буде достатньо інформації, щоб бути на 100% впевненим в правильності свого вибору. Далі. Усвідомлене може бути неусвідомленим. Тут є така гарна вправа психологічна. Називається вона 16 асоціацій по Юнгу, бо цей метод придумав, вигадав ще Карл Юнг. Це психолог, один з основоположників психології німецької, що як цією вправою користуватися. У вас є певна проблема або певне таке важке питання, де вам потрібен порада, так, і вам її важко надати собі. Дуже часто в нас працює це неусвідомлене наше. Десь там воно сидить, і ми про це навіть не знаємо. Як тут справою працювати? Ви записуєте вашу проблему, да, ваше питання, вашу ситуацію. Далі, до цієї ситуації ви підбираєте 16 асоціацій, тобто 16 слів. Бажано, щоб це були все ж таки іменники. Після цього розбиваєте їх по парам, і до кожної пари ви знову придумуєте одне слово асоціацію. От до цих двох слів ви пишете одне слово асоціацію. І у вас з ваших 16 слів ми отримуємо 8. Кажу одразу. 16 написати ще не проблема, проблема написати 8, здавалось би, але так воно і є. Далі, коли ми отут 8 з вами пропишемо, на четвертій, що вам кажу, багато людей, коли надаю таке тестування, то на четвертому вони всі кажуть, так, стоп, я не знаю, що писати далі. Отут після десь на другому, в кінці другого стовпчику, якщо на початку працювала наша усвідомленість, і ми писали оці асоціації, наші слова, асоціювали з проблемою, то потім ми забуваємо про те, тому що нам треба зосередитися і прописати оці наші 16 асоціацій, які в нас є. Оці слова, десь їх треба взяти, десь їх треба згадати, що вони такі слова існують. Тому коли отак от ми по парах комбінуємо, ми отримаємо одне останнє слово, яке і буде вам такою, знаєте, допомогою в вирішенні вашого питання. Тобто, бачимо, дуже багато є методів. Ще один, шукайте першу причину проблеми.
Щоб ваша порада собі все ж таки спрацювала, треба шукати першу причину. Тут, як тут да, бути в цьому, тут буде дуже гарно спрацює вправа, яка називається «П'ять чому». Цю вправу придумав японський засновник корпорації Toyota. В нього був якийсь там казус на виробництві. І для того, щоб цю проблему вирішити, спочатку він думав, що там треба звільняти працівника. А коли почали виясняти цю першу причину цієї проблеми, з'ясувалося, що працівник ні в чому не винен, і це був винен більш вищий персонал, ну, на кшталт там начальника зміни або ще щось, тобто цей керівник не надав безпосередньо працівнику там матеріали для роботи або ще щось, тобто перша причина була не в працівнику безпосередньо, а в керівному составі. Тому зазвичай бажано все ж таки шукати, чому ця проблема, ця ситуація в мене виникла, да? Як працює цей метод? Вам потрібно задати самому собі так, 5 питань, які будуть починатися саме з чому. Наприклад, чому я там, чому ти хочеш бути керівником? Відповідь: тому що я хочу мати вплив і владу. Чому ти хочеш мати вплив і владу, да? Відповідь: тому що хочу, щоб мене поважали. Третє питання: чому тебе мають шанувати? Тому що почуваюся значущим. Четверте питання: чому ти почуваєшся значущим? Відповідь: тому що я можу реалізувати свої ідеї. І п'яте, чому тут ми знаходимо першу причину, так? Чому ти можеш реалізувати свої ідеї? І відповідь: тому що я займаюся тим, що мені подобається, і мені це цінно. Іноді ми маємо можливість, так, з першого питання там прийти одразу на п'яте, надати відповідь, дійсно першу причину. Але це буває доволі рідко, і зазвичай дійсно так от треба посидіти, прописати, поміркувати, чому саме так. І коли, знову ж таки, коли у вас буде розуміння отої першої причини цієї проблеми, вам вже буде набагато, як правильно сказати, набагато легше її все ж таки вирішити. Ну і останній пункт. Ну, він говорить сам за себе, дій, але як правильно ми вже з вами замітили, коли ми надаємо собі пораду, нам буває за час, ну, більш часто нам все ж таки буває дуже важко, нам, ми, ну, саме дуже важко діяти, тому що да, написати, от ми з вами сьогодні поговорили, там я вам дала декілька методик, ще щось, і ми говоримо про те, що там треба діяти, треба не сидіти на місці, там треба щось робити, там розвиватися або ще щось. І коли ми про це говоримо, ну і окей, ми про це говоримо, ми це пишемо, а ось діяти. Чи отут саме такий момент, що доволі часто ми дійсно ми не дослухаємося, ми маємо можливість прописати, це зробити, ну, я маю на увазі все написати, по всім методикам навіть маємо можливість пройтися, але діяти, оцей, як той цар Соломон, да, коли він для себе, да, от йому було важко надати собі раду, да, якщо він і розтратив всю казну, там, і там повстання в нього почалися, тобто для себе, як да, для свого королівства, він нічого не робив, він не діяв. Тому от давайте ми не будемо як той цар Соломон, який все в себе розрушив, да, все в нього нічого не вийшло побудувати, гарне царство, скажімо так. Тому все ж таки, давайте ми будемо з вами діяти, ми не будемо зупинятися, ми будемо працювати над собою, ми будемо працювати над нашими емоціями. І, знову ж таки, не тільки все писати і малювати, а безпосередньо ще й діяти. А я всім дякую за увагу. Сподіваюся, сьогоднішня інформація вам надала, можливо, десь впевненості, десь все ж таки
ви навчилися чому-то і чомусь і будете безпосередньо працювати правильно.